18-річний Юрій Машко займається важкою атлетикою ще з 8 класу і може пишатись тим, що є членом юніорської збірної України. Цього року на чемпіонаті України шкіл ШВСЕ та у турнірі Ігоря Рибака виконав норматив майстра спорту України. Я дуже довго до цього йшов, тренувався, отримав травму, був, потім залікувався, довго не міг коліно вилічити, але потім якось реабілітувався і пішло. Найважче була підготовка, переживання перед, все-таки морально важко, коли ти йдеш на такі вже нормативи серйозні, то вже морально важко. Наразі у селі Поляна проходять збори юніорської збірної України з важкої атлетики. Цього року членами команди стали і закарпатські спортсмени Мишко Юрій та Владислав Безик. Є два спортсмени зі Сваляви, тої Закарпатської області, то Мишко Юрій, який виконав майстера спорту, норматив недавно в Харкові, студент Свалявського коледжу, і Безик Владислав, він є кандидатом у збірну дорослу України, теж який учасник на чемпіонаті Європи став сьомим, зайняв сьоме місце. Тренування та дотримання режиму – ось що допомагає спортсменам бути у формі. Як каже тренер, основою режиму для важкоатлета є сон. Збори – невід'ємна частина важкоатлетики. Збори йдуть в середньому 20 днів, по 2 тренування в день, крім неділі. Основа режиму – сон, правильні тренування при нагляду тренера. Звичайно, харчування. Зранку 8:30 зарядка, потім 9 сніданок, потім тобі дають там годину-півтора відпочити і на тренування. Тренування відбувається десь час-півтора, 2-3 вправи за тренування. Всього тренування день 2, вівторок, четвер, субота, тренування, плюс ігровий час і плюс сауна. Постійні тренування не мають заважати і навчанню, переконані спортсмени. Вдячні вчителям за розуміння та підтримку молодих талантів. Після тренування беруть книжки, вчаться, пишуть конспекти, здають в інтернеті. Багато хто, наприклад, цьому Мишку Юрі, майстру спорту України, технікум, допомагає. Тобто йде на уступки, переводить його на якийсь індивідуальний план, він здає екзамени вже не з силовою групою ще заліки, а окремо, бо він є на тренувальному зборі України. Окрім вже дійсних членів збірної, тут тренується і 13-річний Василь Безик, на якого тренери покладають великі надії. Недавно чуть-чуть не вистачило, щоб зняв рекорд України, але не було офіційного старту, щоб його зарахували. На даний момент він є лідером своєї вікової групи в області, і він був, до речі, у травні місяці на чемпіонаті України бронзовий призер в цій віковій групі до 13 років. І ще його, я думаю, десь через рік-півтора він вже буде теж у складі збірної України. Хлопець вже ставить перед собою високі цілі. Виграти чемпіонат Європи, виграти чемпіонат світу. Закарпатські важкоатлети переконані, що спорт – це життя і варто ним займатися у будь-якому віці. Припиняти взагалі не треба. Треба тренуватись, щоб хоча б себе підтримувати в нормальній фізичній формі.